Привет, Владимир. Доброго дня. Доброго. А ты скажи, будь ласка, ты ж прокуратура? Прокуратура Київської області, да. Да. А скажи, будь ласка, а це у вас на сайті тільки одна електронна адреса, щоб вам відправити запит? Ви запит по публічці хочете, так? Ну, так, да, так. Да. Так, там одна електронна адреса, та, що зазначена на сайті, то на неї відправляється. Там прес, кобол, це це? Ой, ні, там не прес, кобол. О, а яка? Там паблік, якось паблік, там прес, кобол, то для ЗМІ, для представників ЗМІ. Там все написано, доступ до публічної інформації. Ні, просто що, де іменно мені шукати, я просто шукаю от іменно на сайті, і не можу тільки на це вибивається. Я поняла. Ну, бо це мені просто теж треба зараз. Всі працівники просто на обіді. Вибачте, ви можете перезвонити ще двох? Скажіть, скільки я перезвоню? А то у мене ж усі це, і комп'ютер зависає. Вадим Вікторович, а ти знаєш, де у нас адреса, на яку публічку відправляти? Алло, я зараз працівник якраз прийшов, я зараз зайду дану трубочку, він вам знайде. Алло. Да, доброго дня. Добрий день. Ну, я на сайті прокуратури Київської області, тут тільки вибиває... Зараз, дивіться, на сайті прокуратури області бачите контактна інформація. Так. Юридичних осіб для нашої масової інформації. Так, контакти, так, далі, да. Так, ми закриваємо, там відділ радять приємно вже. І... На фізичні заходи, так? Да? Для засобів масової інформації. Там, а як для фізичних, не для масових? Що? Ну, є для журналістів і є така, для фізичних осіб, я так розумію, так? Ні, там інформація сайту прокуратури паблік, публічна. public.kobol.gp.gov.ua. Так, так, на всьому. Да, бо там була перевірка по Кагарлицькому районі прокуратури в зоні Петровської. А це ви... Да, я відправив, ну, я 8 числа вже відправив на пресу, на інформацію. Мені ще досі немає відповіді, я вважаю, що це є недоречно і хтось би за це відповідає. У нас зареєстрований цей запит 17 числа. 17 числа? 17 числа вже зареєстрований. Що він до вас прийшов, чи коли він був надісланий? Коли він надісланий був в електронному виді, вам це відомо? Зараз хвилинку я вам скажу, коли він прийшов. Преса, я відправив 8 січня запит. Так, ну у нас, так, зараз дивлюся. А, це нам прес-секретар, який дав 17 числа. Так, я вже два рази почав їм дзвонити, де моя відповідь? Ну, скажіть, будь ласка, там вчора телефонував, мене цікавить відповідь на інформаційний запит. Чи ви її відправляли, чи ні? А на який там інформаційний запит? На Зікрацьку колонію, що дійсно була там перевірка в Кагарлицькому районі Київської області. Ну так, готовимо відповідь. Як? А готуємося відповідь. А, ще не відправляли, так? Да? Ще ні. Ну це ж 10 днів, це ж трошки несерйозно. 8 числа подавався запит. Ну от на це взагалі неділя. Ну я зрозумів, там день-два пропустити, ну все рівно, 5 днів дається на відповідь, але чомусь так. Ви в електронному відправите чи листом? Цілком зручно, так і він направимо. Це можете в електронному відправити. Добре, направимо. А коли буде відповідь? Ну, на цими днями. Ну, добре, дякую. Не можна, це в нас воно по штампу зареєстровано і не вам дали відповідь. Відповідь направили вам на поштову адресу, так як ви вказували. А коли була направлена? Сьогодні. По закону 17 числа воно зареєстровано, 5 днів. По закону, коли надійшло на електронну адресу, дається 5 днів, ну нехай там вихідні, і повинні дати. Сьогодні 20-те. Сьогодні 20-те, вибачаю. 17 числа воно у нас зареєстровано, і 20-го протягом 5 робочих днів. Ну так, це вам... Да, я поняв, я знаю, що 5 днів. Ну я на електронну адресу як направляю, всі структури, то через 5 днів дають відповідь, а прокуратура вже 17 число, а тут 8 було подано, понімаєте? Не можу, нам дали, передали цей запит, ми його зареєстрували. Так. 17 числа зареєстрували, передали на структурний підрозділ для розгляду, строк відповіді, п'ятиденний строк. А хто несе відповідальність і хто вам приносить її? Мені прізвище назвів. Ну це прес-секретар приносить прокуратуру. Так прес-секретар це відповідає за цим по запиту? Ні, по запитам відповідає відділ звернень, тому що по запитам. Прокуратури області, відділ організації прийому громадян. Відділ звернень, так? Скажіть мені, хто їх приймає прізвище і не побачить? Приймає запити на електронну адресу по публічній інформації прокурор відділу Бургава Вадим Вікторович. Це я.
ви приймаєте їх, так? Так, так, так. Запити, які надходять на електронну адресу прокуратури області. На публічну адресу. А ті запити, які в мене доступу до електронної адреси прес-секретаря немає, тому. Не можете, так? Ні. В мене звернення публічні, які надходять, в тому числі я можу роздруковувати звернення, які приходять від громадян. Тобто публічні і такі звернення я можу дивитися. А доступ у мене до поштової скриньки прес-секретаря у мене ж немає. А прес-секретар і прокуратура – це одна структура? Ну, прес-секретар – це працівник, який в штаті прокуратури Київської області. Ну, так я все. Ви що, різні структури, що вам не своєчасно принесли? Ви просто самі розберіться з ним. 8 числа на електронну адресу направили. Сьогодні 7.20. Ну, це смішно. Я ж не можу. Коли нам прес-секретар передав? Ну, я зрозуміло. Значить, передайте прес-секретарю щирі мої вітання. Дякую.